Усім привіт! Я Валерія Мікульська, і ми продовжуємо нашу велику подорож Україною Tour de Ukraine на Зручно Тревел. Сьогодні рушимо вглиб країни, у буквальному сенсі. Це насправді одне з семи чудес України і всього світу. Печера Оптимістична. Найбільше гіпсове підземелля планети. Це, до речі, давно вже записано у Книзі рекордів Гіннесу. Ця унікальна печера має протяжність 250 кілометрів. Вона розташувалася у західній частині України, в Тернопільській області. На карті шукайте село Королівка. Печера була відкрита спелеологами у 1966 році, а сформувалася, як говорять учені, 14 мільйонів років тому. Лабіринт пролягає на глибині 20 метрів від поверхні. Печера Оптимістична сьогодні доступна туристам. У ній прокладено безліч простих і красивих маршрутів для недосвідчених спелеологів. У селі діє спеціалізована база, де можна взяти в оренду обладнання, одяг і обов'язково гіда. Оптимістична повна красивих галерей, прикрашених кристалами гіпсу. У ній є підземні озера, своя скульптурна галерея і навіть табори, де сміливці можуть лишитися на кілька днів. Дістатися до села Королівка і до Оптимістичної найлегше автобусом або автомобілем із Тернополя. Найближча залізнична станція у районному містечку Борщів. Плануйте свій Tour de Ukraine і скоро побачимось!